І наостанок новини спорту. Україна продовжує боротися за вихід до плей-офф чемпіонату світу з баскетболу. Нагадаємо, до збірної пробувався гравець МБК «Миколаїв» Олександр Сізов, однак до кінцевого складу не дійшов. Тим не менше, миколаївцям буде за кого повболівати. За збірну виступає улюбленець місцевих глядачів – колишній гравець МБК «Миколаїв» Сергій Гладир. На світовій першості наші хлопці розпочали з перемоги, однак у другому матчі поступилися фінам. Першими у суперники українцям дісталися баскетболісти з Домініканської республіки. Перша половина гри пройшла трохи нервово, однак на рівних. А вже у третій чверті наші баскетболісти зробили серйозний ривок у 14 пунктів. Домініканці оговталися і скоротили відрив до мінус 7, однак переломити хід гри їм уже не вдалося. 72-62 і українська збірна стартувала на світовій першості із перемоги. Наступний матч із збірною Фінляндії українцям дався вкрай важко. Усі чверті розпочиналися за одним сценарієм, фіни йшли у відрив, і підопічні Майка Фрателло опинялися у ролі наздоганяючих. Однак у першій половині нашим таки вдавалося втримувати хоча б мінімальну перевагу. Перелом стався у третій чверті, коли фіни видали фантастичну серію влучань – 19 пунктів. Наші баскетболісти оговталися лише під кінець чверті, та для перемоги пійманого куражу не вистачило. Невпевнена гра у захисті і перебір командних волів наших хлопців дозволив фінам вирвати перемогу – 81-76. У цьому ж непростому матчі Україна втратила одного з ключових гравців. Сергій Гладир отримав травму гомілкостопу, тож не допоможе нашим хлопцям у наступному матчі, де Україна зустрічається зі збірною Туреччини.